вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Сьогодні понад 20 новобранців склали присягу на вірність батьківщині. На службу бійців проводжали кохані та матері. В селі Воскресенське Вітовського району стара акація понад тиждень лежала на дротах лінії електропередач. Відповідні служби приїхали на виклик лише після того, як дроти почали диміти. Сьогодні відкрилось містечко дружби у рамках фестивалю національних культур. Перший міський забіг добра. Сьогодні миколаївці розпочали свій суботній ранок із спортивних вправ. Детальніше про захід – далі у випуску. В рядах Миколаївської нацгвардії поповнення понад 30 новобранців склали присягу на вірність батьківщині. Кохані та матері з гордістю проводжали бійців на службу. Я, Пішков Артем Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Пані Рита має двох синів, виховувала їх одна. Сьогодні менше проводжає в ряди нацгвардійців. Жінка хвилюється, проте пишається сином. Наголошує, він справжній чоловік. Каже, що хоче бути мужнім, стійким, захищати свою Україну. Шлях у них буде тяжкий, але я думаю, що вони з мужністю, стійкістю його випробують. Валентину 22 роки, хлопець з Баштанки. Ще зі шкільної пласти мріяв про військову кар'єру. Сьогодні став на крок ближче до мрії, адже тепер він нацгвардієць. Нестиме службу один рік. В першу чергу це опит, а далі побачимо, можливо, якщо буде цікаво і надалі, то контракт може підписати далі. Все залежить від того, як буде подобатися служба. Нацгвардійці займатимуться охороною громадського порядку та конвоюванням. Юнаки з вищою освітою служитимуть рік, всі інші – півтора. Усі пройшли спецпідготовку. Дуже мені сподобалось нацгвардійці цього року. Мужні, дисципліновані, фізично підковані. Нема таких військовослужбів сказати, що вони не гідні для служби в Національній гвардії України. Всі гідні. Після складання присяги бійці мали змогу попрощатися з рідними. Найближчим часом на них чекає розподіл на підрозділи та 2 тижні навчальних зборів. Далі – повноцінна служба. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка у районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, проте повністю контрольованою українською армією. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Щодня після 18-ї години противник починає обстрілювати українські позиції на Приморському та Донецькому напрямках. Так увечері і вночі бойовики тричі били з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у районі Авдіївської промзони та Кам'янки. З цієї ж зброї двічі російські найманці відкривали вогонь на околицях Зайцевого і Невельського. Також під обстрілами ворога опинилися наші опорні пункти поблизу шахти Бутівка і Пісків. На Приморському напрямку окупанти застосовували автоматичні гранатомети біля Водяного, а кулемети неподалік Гнутового. Загалом за минулу добу російські окупаційні війська 27 разів порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій один військовослужбовець отримав поранення. А пожежа, що відбулась на військовому складі поблизу населеного пункту Новий Нісоль на Донеччині, повністю ліквідовано. Особовий склад військової частини, що знаходився на території складів, евакуйовано. Потерпілих серед місцевих мешканців та військовослужбовців Збройних сил України немає. Військовою прокуратурою хочу зауважити, що наразі порушено кримінальне провадження за статтею «Навмисний підпал», де вже на під'їзді комісія з Міністерства оборони і Генерального штабу, яку очолює один з заступників міністра оборони. Я думаю, що по їх приїзду вже будуть з'ясовуватися всі обставини, як це трапилося. На Вінниччині тривають збори підрозділів територіальної оборони у рамках навчань «Непохитна стійкість 2017». При виконанні задач територіальної оборони існує не тільки у вигляді відкритої агресії з боку Російської Федерації, але й приховано з боку ворогів або дестабілізуючих елементів, які працюють на країну-агресора. Для цього відпрацьовуються
питання територіальної оборони. Для цього існують підрозділи територіальної оборони. Для цього взагалі існує система територіальної оборони. Упродовж 10 днів резервісти вдосконалюватимуть володіння військовою справою. Органи військового управління тим часом відпрацьовують прийом, розміщення та забезпечення особового складу, а також організацію бойової, інженерної та медичної підготовки підрозділів. До зборів залучені представники військкоматів, штабів сухопутних військ та органів місцевої влади різних рівнів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Управління патрульної поліції підбили підсумки акції «Увага, діти на дорозі», в рамках якої профілактичні заходи тривали в Миколаєві протягом місяця. Також правоохоронці розповіли про свої нові повноваження та проекти. Акція тривала з 20 серпня до 20 вересня 2017 року для того, аби запобігти дитячому дорожньо-транспортному травматизму. Понад 6 тисяч дітей були охоплені цим заходом. Загалом за цей період сталося 5 дорожньо-транспортних пригод за участі дітей, де 4 травмовані, одна дитина загинула. Проте поліція запевняє, всі ці ДТП стались не з вини дітлахів. Також правоохоронці звітували про свою роботу в третьому кварталі цього року. З лінію 102 надійшло близько 22 тисяч повідомлень, з яких 15 тисяч службових завдань було відпрацьовано екіпажами патрульної поліції. Інші завдання були відпрацьовані силами відділів поліції Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Більшість з них були кваліфіковані як хуліганство, крадіжка, адмінпорушення та сімейні сварки. Найбільше викликів надходить саме у середу та неділю о 21 годині. Також залишаються проблеми водії, котрі перебувають за кермом в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Розповіли патрульно-поліцейські про свої нові повноваження. Повноваження щодо погодження проектно-кошторисної документації, погодження схем організації дорожнього руху. Давайте так скажу, це є платними послугами господарськими, які надає патрульна поліція. Це розгляд та погодження проєктної документації 190 гривень. Потім супроводження патрульним автомобілям поліції негабаритного небезпечного вантажу організованих груп дітей. 5 і більше автобусів, 9 гривень за кілометр поки що. На початку жовтня стартує акція «Безпечне місто». Подробиці заходу правоохоронці не розголошують, однак запевняють, нововведення допоможе в оперативному режимі отримувати інформацію від городян та швидко реагувати на їх звернення. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Рух автомобілів через Південнобузький міст можуть частково перекрити вже з 1 жовтня. Про це повідомили на засіданні виконкому. В чому причина такого рішення та скільки триватиме обмеження, дізнавались наші кореспонденти. В даний час міст через Південний Буг перебуває в незадовільному стані. Такий висновок зробили фахівці після комплексного обстеження, зробленого влітку 2017 року. У відверто аварійному стані знаходяться не всі ділянки об'єкту, однак існує загроза виникнення невиправних. Соответственно, дана проблема по ухудшенню положення діл по даному мосту може привести до ухудшення транспортної розв'язки у старому оснащенні і, не дай Бог, катастрофічним результатом. Капітальний ремонт споруди востаннє здійснювали в 2001 році. Тому не дивно, що у відносно працездатному стані перебувають фундамент та деякі опори. За офіційною інформацією, міст щодоби перетинає 30 тисяч автомобілів, 7 тисяч з яких – вантажівки. Тому виникла необхідність розпочати реконструкцію мосту негайно. Однак, за підрахунками експертів, така робота може коштувати близько 140 мільйонів гривень, які міському бюджету не по кишені. Ми будемо звертатися до Міністерства інфраструктури щодо фінансування проєкту по реконструкції цього мосту. Ми будемо збирати найближчим часом сесію міськради і будемо звертатися з сесійної зали до Кабміну. Будемо також приймати рішення щодо зупинки пересування по цьому мосту великовантажного транспорту. 1 жовтня планується перекрити одну частину дороги на мосту. Пересуватися можна буде тільки правою стороною у реверсному режимі. Щодо вантажних автомобілів, то для них буде обмеження. Вага не повинна перевищувати 20 тонн. Слідкуватиме за виконанням цих вимог патрульна поліція. Також у планах застосувати вагові комплекси. Крім того, представникам влади необхідно підготувати проєктну документацію, оскільки термін актуальності дослідження стану, в якому перебуває міст, – один рік. На всі ці питання має дати відповідь найближча сесія міської ради. Володимир Степанов, Артем Белібов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
У селищі Воскресенське Вітовського району тиждень на дротах високовольтних ліній електропередач лежало дерево. Стара акація підгнила і нахилилась, а дроти весь цей час тримали її від падіння. Сьогодні цієї опори виявилось недостатньою, дерево зламалось біля коріння, погрожуючи розірвати дроти напругою в 10 тисяч вольт. Про це нам повідомили жителі селища, надіславши відповідне відео. Надзвичайна подія сталася сьогодні вранці у садовому товаристві «Воскресенське» близько 6:00. Небайдужі місцеві жителі одразу ж перекрили дорогу і не пускали людей і транспорт у бік, де лежало на дротах дерево. Адже напруга на лінії 10 тисяч вольт. Від неї живляться понад 650 приватних будинків садового товариства та частина села Воскресенське. Після того, як акація впала на дроти, люди сповістили місцеву службу обленерго, але досить тривалий час ніхто з них на місце пригоди не поспішав і напругу не відключив. На кадрах видно, що дроти димлять, іде дощ і навколо ліс. Лише після 13:00 приїхали енергетики, відімкнули електрику і почали спилювати дерево. На місці також працювали патрульні поліцейські та надзвичайники. Як стало відомо згодом, дерево понад 2 роки знаходилось в аварійному стані. Люди з садового товариства весь цей час писали звернення до різних структур з проханням спиляти його, але нічого не добились, аж допоки стара акація сама не впала. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв на 2 дні став столицею українського короткого метра. Адже в місті вже 4-й раз проходить фестиваль короткометража «Громадський проєктор». Розпочався захід на Червоній доріжці в Миколаївському художньому російському драматичному театрі. Відкрив офіційну частину організатор фестивалю Андрій Лохматов. Він розповів про те, що справжньою родзинкою цього заходу є його локація – місто Миколаїв. У цьому році була величезна кількість заявок від учасників – понад 70, а до відбіркового туру потрапили 28 фільмів. А в цьому році немає теми. Ми перший рік вирішили, що не треба обмежувати режисерів в темі, тому що в минулому році ми отримали багато фільмів, які не співпадали з темою, але вони були дуже крутими. У фестивалі представлені 5 номінацій – документальне кіно, ігрове кіно, глядацька симпатія, регіональне кіно, кращий україномовний фільм, а також спеціальна премія міського голови Олександра Сінкевича. За доброю традицією від міського голови буде премія. Яка це буде премія, я ще не знаю, ще зарплату не отримав. Проте впевнений, що вона дасть якесь таке відчуття потрібності переможцям. Хотілося побачити щось таке цікаве, що могло б зробити Миколаїв відомим на всю країну, а може навіть світ. На кіноекрані показали 11 фінальних стрічок конкурсної програми, серед яких були роботи одеситів, киян, миколаївців, вінничан та черкащан. Кожному відвідувачів дали бюлетен для того, щоб після перегляду фільмів він міг проголосувати за будь-яку вподобану короткометражку. Були фільми, які сприймали з посмішкою і заливистим сміхом, а інші брали за душу сумними фактами. Серед фільмів були представлені і 3 миколаївські роботи. Буду показывать небольшой короткометражный фильм. Ситуация, которая могла сложиться в любой электричке, вот, с любым человеком. Жизненная ситуация. Несподіванкою стало те, що в деяких київських фільмах брали участь актори з Миколаєва. На перший погляд, публіка найбільше сприйняли і реготала під час роботи «Операція Жи», що знята за мотивом повісті Чехова. Однак, який фільм набере найбільше голосів, поки залишається загадкою, адже переможці визначатимуть сьогодні. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Одна з миколаївських художніх галерей відзначила своє 15-річчя. День народження відзначили відкриттям виставки. Там побувала і наша знімальна група. Галерея на Спасській, 45 – найперший приватний виставковий зал в нашому місті. Невелика за площею, проте користується популярністю серед художників, особливо молодих. Саме вони вплинули на виставкову політику галереї. То есть художники, которые тяготеют к реализму или вот как раз к этому самому актуальному искусству, или к чему-то декоративному, у нас нет вот этих склок. То есть у нас действительно вокруг галереи сложилась какая-то своя компания. И вот вчера как бы были художники достаточно в противоположных лагерях находящихся. Поєднувати непоєднуване – так часто можна характеризувати виставки галереї на Спасській, 45. Це видно і на ювілейній виставці – різні техніки, жанри живопису.
Здесь мы сосредоточились на тех художниках, которые вот, ну, как бы постоянно, и можно условно назвать их художниками галереи. Есть такое понятие. И вот их у нас набралось 23 человека. У нас сложилась очень такая хорошая комьюнити, да, сообщество, что все друг другу помогают. И несмотря на то, что, ну, со временем так получилось, что галерея вот актуального искусства трансформировалась в какую-то галерею с более широкой политикой. Художники, які співпрацюють з галереєю, слова її куратора підтверджують. Галерея – клуб, тому що тут збираються дуже часто учасники цієї галереї, незалежно, зараз є, вони немає. Вона пропагандує сучасне мистецтво, що для нашого Миколаєва дуже важливо. Вона залишається, її концепція залишається, щоб пропагандувати сучасне мистецтво. В Україні лише кілька приватних галерей, що проіснували так довго. За 15 років в галереї на Спасській 45 відбулось 200 виставок, причому не тільки місцевих художників. Цей виставковий зал став майданчиком для багатьох творчих проєктів. Ті художники, які у нас представляються, наші, так сказати, метри більш анімені, вони всі преподають. Они все преподают, и они приводят сюда студентов, которые смотрят, им есть о чем говорить. И я даже от многих николаевских художников, которые сейчас не живут в Николаеве, живут в Одессе, в Киеве, кто-то за рубежом, я категорически и прошу, и требую, чтобы хотя бы раз в год или раз в два года они делали выставку у нас. Оголосили й плани. Так, незабаром в галереї на Спасській 45 стартує проект, безпосередньо пов'язаний з Миколаєвом. Всіх охочих запрошують до участі у конкурсі створення брендових магнітиків, присвячених нашому місту. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві нагородили переможців районного екопроекту. Скільки конкурсів було проведено та хто брав у них участь – дивіться далі. Ще в 2009 році адміністрація Заводського району ініціювала проведення екопроекту «Міські квіти. Літо-2009». З того часу кількість конкурсів поступово зростала. Зараз їх вже 5. Раніше учасниками були тільки жителі району. Нині ж до проекту долучилися підприємства, дитячі садки та школи. На думку організаторів, це розвиває почуття прекрасного і в дітей, і в дорослих. Мне очень хочется, чтобы наши дети начинали свой жизненный путь с красивого оазиса, благодаря которому они получат настоящую путевку в жизни, и они будут жить в красоте в сердце, в котором они пройдут дальше всю свою ответственную жизнь. Ольга Кривенко проживає у приватному секторі і разом з матір'ю піклується про зелену огорожу біля будинку. Участь у конкурсі вони взяли втретє. Мама дуже великий вклад вносить, да, в клумбу вдома і завжди огорчається, якщо хтось ламає ці цвіти або ще щось. Я кажу, мам, ну є такий конкурс, давай приймемо участь для того, щоб, ну, просто підтримати її. Василина Сироветник – ветеран проєкту і переможниця конкурсів у двох номінаціях – за найкращий ландшафтний дизайн і за квіти на камінні. Каже, що на таку творчість її надихає увага організаторів та можливість зробити місто гарнішим. Задоволена учасниця й призами. Це були красиві вази, звісно, нам без них ніяк не обійтися. Це дуже потрібні речі, ми дуже раді. Були грошові призи. Найголовніше – це дипломи і грамоти. Це дуже радує і впечатляє. Воно все знаходиться на стінах, в рамках. Гордість для внуків потім залишиться. Нагороджував переможців та призерів конкурсів Олександр Сенкевич. Миколаївський міський голова зазначив, що учасники проєкту – дуже працьовиті люди. Можливо, не в останню чергу саме завдяки подібним проєктам Миколаїв стає чистішим та квітучішим, а жителі міста в своєму ставленні до навколишнього середовища – відповідальнішими. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні біля обласного палацу культури відкрилось містечко дружби. Захід відбувся в рамках фестивалю національних культур, який розпочався в місті на початку тижня. Традиційне свято для представників різних народів, які проживають на Миколаївщині, організувала Рада національних товариств. Найперше, що бачать відвідувачі свята – це виставка декоративно-жуткового мистецтва. На кожному столику – прапори різних держав. Представники більше 20 етнічних громад Миколаївщини прагнуть познайомити гостей фестивалю зі своєю культурою, традиціями, національним вбранням та історією своєї батьківщини. Серед інших ми познайомились з Тетяною Найдою. Жінка представляє товариство караїмської культури. Вона сама не перший рік займається рукоділлям, тож сьогодні принесла національний костюм, який сама пошила. Смысл выставки – показать, что мы есть,
Наша організація «Караїмов» в Ніколаєві существує. Ми розвиваємося, ми інтересуємося життю в Ніколаєві. Організатори фестивалю підготували цього року більш масштабну програму, ніж зазвичай. На відвідувачів очікували вікторини, конкурс малюнка на асфальті. Хай завжди буде дружба, а також майстер-класи з етнічних танців. Але відкривати ми будемо таким, ну, наш парад зараз, він підійде до цього містечка дружби, будемо відкривати таким святковим флешмобом під музику різних народів з різними національними рухами. Різних національних танців. Потім будемо висаджувати дерево дружби, ну потім просто будуть концертні номери і виступи. Щороку учасники фестивалю національних культур «Дружба» йдуть парадом головною вулицею міста – від Адміральської до обласного палацу культури. Цього року захід присвятили 25-й річниці створення Ради національних товариств. Парад символізує, з одної сторони, вот это многообразие народів, живущих на території України, живущих на території Ніколаївської області, і вместе з тим їх єдинство і вот та общность, вот та політична нація, яка зараз формується. А вже сьогодні ввечері фестиваль завершиться масштабним гала-концертом в обласному палаці культури. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Частина миколаївців вирішила розпочати суботній ранок зі спортивних вправ, а також поєднати здоровий спосіб життя з благодійністю. Йдеться про перший міський забіг добра. Зранку вулицю Адміральську перекрито. Тут стартуватимуть бажаючі підтримати власну фізичну форму і допомогти дітям без батьківського піклування. Ідея виникла у представників IT-сфери. Після двох невеличких корпоративних забігів вирішили вийти на загальноміський рівень. В этом году мы решили немножко расширить горизонты, да, и привлечь к этому движению всех неравнодушных айтишников и не айтишников города Николаева, да, чтобы показать, что добро делать очень просто. Для этого нужно просто желание и просто какое-то стремление к тому, чтобы сделать этот мир немного лучше, чем он есть. Забіг має благодійну мету. Протягом тижня організатори на сайті та групі збирали внески для дітей, позбавлених батьківського піклування. Сбор абсолютно прозрачный, каждый мог видеть сумму, которая была накоплена там за какой-то определенный период, то есть каждый мог делать взнос. На данный момент за немножко больше, чем за неделю нам удалось собрать больше 12 тысяч гривен. Вот. Эти деньги мы хотим направить на помощь деткам из неблагополучных семей, либо детям-сиротам. Інформацію про забіг також розмістили у соцмережі, тож до нього долучились не тільки айтішники. Антон побачив оголошення в інтернеті. Його привабила ідея благодійності. Увидел, что есть такое мероприятие, я занимаюсь спортом, ну, я с удовольствием эту инициативу поддержал. Я занимаюсь карате кюкушинкай, там, ну, занимался раньше на серьезном уровне, сейчас просто для себя, когда у меня есть свободное время, с удовольствием занимаюсь бегом. Айтишные мамы решили поддержать детей. Мои дети, правда, работают в Киеве, но вот здесь я их поддерживаю. Я уже принимала участие. Дехто з попередніх учасників цього року вирішив не бігти, а допомогти організаторам. Кирилові 11 років. Цього разу чергуватиме на кілометровій відмітці забігу. В прошлом году на Монстерране 2016 я участвовал в забеге. Я пробежал 3 километра, а мне захотелось стать, ну, как бы организатором. Я стою на контрольной точке 1 километр и показываю таблицу, что здесь мы прошли 1 километр. Дистанції 3, кілометр 2,5. Для дітей – окремий забіг. Перед початком старту тривала розмінка, аби вберегти спортсменів від можливих травм. І ось старт забігу – добра даний. Переможці отримують нагороди, а вихованці шкіл-інтернатів – подарунки. До речі, збір внесків триватиме ще тиждень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарних вам вихідних, нехай щастить!